Андрій Біліченко працює на заводі понад 6 років. Зараз працює. Зараз працюють близько 10 людей на виробництві. Небагато, але ми справляємося з поставленими завданнями. Ми займаємося виготовленням підйомників для комунальної та пожежної техніки, а також ремонтом пожежної техніки. Наразі весь колектив підприємства – 22 людини. Раніше виготовляли запірну арматуру для судів. Тепер «Судмаш» – єдиний в Україні, говорить Олег Балабанцев, з ліцензією на обстеження, ремонт та атестацію пожежних драбин. Завод був переорієнтований і почалася розробка і випуск гідравлічних підйомників, тобто того, чого не робили в Україні ніколи. Крім того, розробили для ЗСУ гідроциліндри і гідроамортизатори, які використовують на новій техніці – на дозорах. Всі наші розробки, що стосуються гідроциліндрів, рульових для БТРів, ми постачали на миколаївські, київські бронетанкові заводи та до Харкова. Зараз ця техніка у військах. Приватизацію, каже Галина Теслюк, проводять, щоб залучити інвестиції для розвитку підприємства, створити нові робочі місця та наповнювати бюджет. Олег Балабанцев впевнений, приватизація потрібна. У Судмаша один цех робочий, а вся інша територія – це тягар, це додаткові витрати. Продаж об'єктів здійснюється через платформу «Прозоро», розповідає Галина Теслюк. Підприємство «Судмаш» раніше було на балансі «Укроборонпрому» та вже багато років не отримує державного замовлення. Саме тому об'єкти виставили на приватизацію. Пакет акцій був переданий «Укроборонпромом» до Фонду державного майна. Ми його підготували і виставили на прозорі аукціони. Вартість цього пакета – 67 мільйонів 237 тисяч гривень. Одна з умов продажу «Судмаша» – протягом року після приватизації об'єкт має зберегти свій вид діяльності. Крім того, протягом цього ж часу колектив, який зараз працює на підприємстві, не може бути звільнений. Аукціон запланували 15 жовтня. Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.